Шановні глядачі, а з нами на зв'язку наша гостя. Це співачка, це артистка жіночого кварталу Марта Адамчук. Вітаємо вас! Я вас також вітаю. Дуже дякую вам за увагу, за ефір. Спасибі великі. І ми дуже дякуємо вам, що ви до нас доєдналися. Сьогодні у нас буде багато тем для розмов, але розпочати хочеться з головної. Бо знаємо, що у вас вийшла нова пісня. Розкажіть, будь ласка, про що цей трек та який його головний меседж? Ця пісня про нерозділене кохання. Звісно, ми всі в житті маємо досвід такий пережитий. І ви знаєте, для мене ця пісня набагато більше, тому що в першу чергу я вважаю, що такий досвід дуже корисний пережити нерозділену любов, тому що ти приходиш до того, що кожна людина має свій вибір, і що не любити також людина має право. Коли ти навчаєшся приймати вибір іншої людини, насправді у тебе зростає повага і до себе. А скажіть, будь ласка, а чи є в цій пісні щось особисте? Чи коли-небудь ви відчували в собі якусь провину, відчували себе винною за свої ж власні почуття? Звичайно, я це пережила, як і кожна людина. Причому я пережила, знаєте, і не мала відповіді до своїх почуттів, і сама пережила такий досвід, коли не могла дати кохання. Але я вже, слава Богу, приходжу до того, що провини нічиєї в цьому немає. Я не можу змусити себе кохати, але я не зможу змусити ніколи і іншу людину кохати себе. Тобто цього було дуже багато в житті, і не факт, що ще й не буде. Але ну щось чомусь це все нас навчає. Ну, звичайно, мені здається, кожна людина у своєму житті переживає ці почуття і відчуває себе винною, і відчуває і свого партнера винним, і все на світі, що тільки можна пережити, але з оцих моментів наше життя, зрештою, і складається. Хотілося у вас ще запитати ось таку річ. Ви співаєте, ви записуєте свої пісні, і одночасно ви артистка, ви виступаєте з жіночим кварталом. Як вам вдається все це поєднувати? Чи вистачає вам сил як фізичних, так і, можливо, ментальних? Тому що важко поєднати все і відразу. Ви знаєте, іноді сил зовсім не вистачає, і ти лежиш просто без задніх ніг, нічого тобі не хочеться, але насправді у мене така робота, мені дуже пощастило, що вона мене і заряджає. Тому чим більше я лежу без задніх ніг, тим більше я хочу повернутися в роботу, яка мені надасть ці сили, і тоді мені вистачає ще й на хобі фотографувати, ще й зустрітися з друзями, зустрітися з близькими. Тобто це таке цікаве, ніби замкнуте, але не замкнуте коло, тому що ти чим більше працюєш, тим більше ти заряджаєшся. Тому треба вибирати професію по душі, тоді буде все добре. Слухайте, стосовно вашого хобі, а здається, мені не так давно потрапляла на очі інформація, що ви не просто фотографуєте, а ви зняли відео для своєї подруги, для своєї колежанки. Це так? Так. У нас був такий досвід, була фотосесія, і я кажу: слухай, мені так захотілося, давай я спробую зняти якийсь відеоролик. І ми так якось воно пішло, що вийшов прямо відеокліп, який ротується на каналах, і він дуже гарний має такий фідбек. Тому не факт, що я зупинюсь на фотографії. Можливо, я піду далі, не знаю, як. Якось мені так цікаво. Ну, чому ви і ні? А, до речі, стосовно вашої пісні. Я бачила у вас в інстаграмі на сторінці відео невеличке під цю пісню. А чи буде повне відео, повний відеокліп якийсь? Ви знаєте, не розумію, тому що такий час, що я не знаю, чи якщо мене вдасться зняти так, аби це був оптимально затратом на сьогоднішній день, я вважаю, що кошти мають йти на більш важливі речі, але якщо мене вдасться якусь зробити творчу зйомку з друзями, і це обійдеться якимось оптимальними витратами, то, можливо, і буде відео. І зрештою, ви тепер і сама собі можете познімати, вже досвід якийсь маєте, чому ви і ні? У мене була така ідея, я дивлюся, що зараз набуває популярності такі
стиль зйомки, коли ти просто ставиш камеру на штатив і знімаєш, і потім монтуєш це, і здається, що все дуже динамічно, то, можливо, ви мене зараз наштовхнули, що я, можливо, в правильному напрямку думаю. Може, треба зробити таке, не знаю. Ну, якщо зробити, будемо дякую. Дуже раді будемо побачити і презентувати його разом з вами. Так би мовити, я вам ідею, ви мені презентацію. Домовилися. Я вам дуже вдячна. А скажіть, будь ласка, я чула... Я залюбки. Це буде тоді в нас така парна робота. Супер. Скажіть, я чула от стосовно вашої кар'єри. На початку війни ви збиралися покинути сцену і займатися, стати парамедикиню, якщо мені не зраджує пам'ять. Скажіть, будь ласка, чому ви прийшли до цієї ідеї та чому зрештою все ж таки залишилися на своєму місці? Так, я просто перші місяці після повномасштабного вторгнення взагалі не могла співати. Мене просто, знаєте, навіть не було такої тяги, і я не бачила в цьому сенсу. І я думала, ну що я можу зробити? Ну, можу освоїти якісь ази медицини, допомагати бути корисною, знаєте, по ділу. Тобто мені здавалося, що вокал і голос, і пісні – це не дієве, треба чимось таким. Причому я чомусь не розглядала навіть думки поїхати з України. Чомусь у мене був вибір піти навчатися. Але мене почали запрошувати на благодійні концерти, збори по допомозі України за кордоном. Я один раз їздила, другий раз їздила, і якось зрозуміла, що я можу цим допомагати ще більше. Потім повернулася в Київ і виступати в госпіталях для хлопців. Ми почали їздити в частини для військових. І зрозуміла, що я ще поки що побуду на своєму місці. Значить, це ще цим ще я можу допомогти. Слухайте, артисти, які виступають перед військовими, вони завжди відчувають інші емоції, не такі, як перед просто цивільними людьми. Скажіть, що ви вперше відчули, коли виступали перед військовими? І чи змінилося це відчуття зараз, коли ви вже не вперше перед ними виступаєте? Так, дякую за питання. Насправді, я відчувала неймовірний страх. Я не знала, як спілкуватися з хлопцями, чи це їм потрібно. Я тисячу разів перепитувала у медсестер, чи це доречно, чи добре, що ми прийшли. Тому що ми ж не тільки виступаємо в залах, де їх збирають. Ми ходимо і в палати. І це дуже важко, насправді. Бо ти не знаєш, ну, чи треба, чи це всім потрібно, хто лежить в палаті. Може, хтось хоче, може, ні. З кожним днем, об'єднуючись, ми стаємо сильніше. І ми допомагаємо одне одному. Як це робите ви? І мені здається, дуже добре, що все ж таки ви не... Медицина – це дуже добре. Це дуже класно, коли багато людей допомагає іншим людям. Але душі також потрібні свої лікарі. І ви, так би мовити, лікарі душі, артисти. Ви даєте надію, ви допомагаєте якось переосмислити речі і просто приносити радість. І за це вам величезна дяка. Ми дякуємо вам, що ви до нас доєдналися. Я особисто буду вас чекати з прем'єрою вашого зрежисованого вами кліпу. Буду дуже рада його побачити. І дякуємо вам за те, що ви робите. Я вам теж дуже дякую. Мені дуже сподобався наш ефір. Я вам спасибі велике. Дуже дякую. Шановні глядачі, я нагадаю, з нами була артистка жіночого кварталу, співачка Марта Адамчук. Ну, а зараз ми послухаємо її нову пісню. Не подивимося, бо відео ще нема, але можемо послухати, насолодитися і будемо разом чекати на відеороботу. Вина, сідай поруч зі мною, милий, це твоя, не моя вина, що з тобою ми розлюбили. Я налию келих вина, хай воно дасть мені сили. Я створила цю пастку сама,